Ось цих 150 метрів дороги у селі Олешин Хмельницького району хочуть перетворити на алею Героїв Небесної Сотні. З такою пропозицією виступає тутешня жителька і волонтерка Валентина Базилюк. Ще восени вона разом із сусідами власними зусиллями прибрали територію, аби згодом висадити тут саджанці. Їх купуватимуть за власні гроші. А ще просять місцевих депутатів дозволити перейменувати проїзд транспортний на вулицю Героїв Небесної Сотні. Може, не всім так та боль дано пережити те, що ми пережили. Але так як ми живемо тут і будемо жити в честь Небесної Сотні, ми хочемо від себе, як від патріотів України, як від активістів, від волонтерів, зробити це для історії, для дітей. Щоб обговорити питання перейменування, депутати Олешинської сільської ради зібралися на позачергову сесію. Звернення волонтерки викликало бурхливу реакцію місцевих обранців. Щоправда, не стільки зміна назви проїзду, скільки місце, де пані Валентина ініціює висадження зеленої алеї на честь героїв. Потрібно знати історію, щоб не робити помилок у майбутньому. Треба це робити біля дитсадочків, біля шкіл, а не на окраїні села, вибачте мене. Я нічого не маю проти назви, абсолютно. Ну якщо вже це робити, треба робити грамотно. Кілька там хат, хто туди буде, як там буде. Це буде біля вашої хати, це буде трошки 100 метрів від вашої хати, і на цьому буде все. Якщо ви зробите там музей, щоб туди ходили і дивитися, я, наприклад, не проти. Ну якщо зробити його насправді, то це треба робити в центрі. Депутати вважають, що алею Героїв Небесної Сотні треба висадити на одноіменній вулиці, а змінити проїзд на вулицю законодавчо неможливо, бо там усього дві хати. Після дискусій дійшли того, що в Олешині проїзд транспортний таки перейменують на Героїв Небесної Сотні зі збереженням поняття проїзд. Перейменувати проїзд транспортний на проїзд Небесної Сотні в селі Олешин Хмельницького району Хмельницької області. Що ж до алеї, то Валентина Базилюк переконує, що її теж створить уздовж дороги, поблизу якої вона мешкає. Надія Драганчук, Віктор Кривий для інформаційного випуску.